9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Подробиці резонансного вбивства Аркадія Бабченка сьогодні обіцяють оприлюднити в СБУ. Російського журналіста вбили напередодні ввечері у Києві. Як повідомила столична поліція, Бабченка застрелили в його квартирі, поцілили йому у спину. Що відомо про резонансне вбивство у матеріалі наших кореспондентів? Київ, Дніпровський район, вечір вівторка. До місця вбивства з'їжджаються друзі та знайомі Аркадія. У нього кілька разів стріляли, забрали швидка допомога, але він не довезли до лікарні, там він помер, на жаль. Поліція відпрацьовує місце злочину. Зараз дружина, яка б могла щось розказати, якісь подробиці або надати інформацію, поки що в такому шоковому стані. У стані шоку і колеги вбитого журналіста обговорюють, як сталося вбивство. Його вбили вже внутрі квартири. Тобто, простите, от він був в квартирі і відкрив двері? Ні, він повернувся. Тобто, повернувся, він вийшов. Це мої догадки. Він вийшов в квартиру, так? Да? Він зайшов в квартиру. За інформацією поліції, чоловік вийшов у магазин, дружина була вдома. Вбився, стріляв, коли Аркадій повертався. Чатував на нього у під'їзді. Головна версія правоохоронців – вбивство через професійну діяльність. Наразі опрацьовують відео з камер спостереження, опитують свідків. Уже склали фоторобот кілера. Версія, ну, вона така найбільш видима, скажімо, тому на теперішній час це професійна діяльність, враховуючи його діяльність, враховуючи його громадську позицію. Друзі Аркадія також пов'язують вбивство з його роботою, адже він часто критикував російську владу. Це розчитане, продумане, сплановане і ціленаправлене політичне вбивство. Я думаю, що це не останнє таке вбивство. Він планував, писав книгу. Он писал книгу, и он планировал вести свои передачи, потому что, к сожалению, у него были подрезаны корни в России, ему фактически не давали развиваться как журналист там. Аркадієві Бабченку був 41 рік. Служив у російській армії, звільнився, працював військовим кореспондентом. На батьківщині його переслідували, погрожували. Через це Росію полишив. Спочатку Бабченко переїхав до Праги, а торік до Києва. Працювати на кримсько-татарському каналі. Сергій Ружицький, Ксенія Барвіненко. Новини, телеканал «Інтер». До подій на Сході. 36 разів російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції минулої доби. Четверо українських захисників були поранені. Бойові дії тривали в районі населеного пункту Новотошківське, що на Луганщині. На Горлівському напрямку поблизу Зайцевого та Південного не припиняються бої на Донецькому напрямку біля Авдіївки та Мар'їнки і на Маріупольському в районі населеного пункту Широкине. За даними розвідки, трьох окупантів знищено і трьох поранено. Сьогодні у Мінську відбудеться засідання тристоронньої контактної групи. Призначити спеціального представника ООН з питань України пропонує Варшава. Таким є один із підсумків засідання Ради безпеки Об'єднаних Націй, що відбулося напередодні. Про решту домовленостей розповість Дмитро Анопченко. Що буде на цьому засіданні, всі приблизно розуміли. Говоритимуть лише про Україну, сперечатимуться завзято, гострих формулювань вистачатиме. Росії згадають і Донбас, і Крим, і збитий малазійський літак. Втім, попри все, міністри та дипломати заходили до зали Ради безпеки, не до кінця розуміючи, чим скінчиться засідання. Адже велика політика тут робиться у всіх на очах, перед телекамерами, в режимі онлайн. Засідання ініціювала Польща, що нині головує у Раді безпеки. Сподіваючись, не так дійти конкретного рішення, бо ж за умов, коли Росія має право вето, це нереально, як змусити світ публічно визначитися щодо Криму, Донбасу, миротворців. І це вдалося. Засідання Ради безпеки ООН оголошується відкритим. Заяви більшості представників країн чіткі. Згадали Крим, використавши термін «окупація». Багато говорили про Донбас. Максимально гострою була промова Нікі Хейлі. Представниця Сполучених Штатів сказала, що Москва контролює події на Донбасі та бойовиків у зоні конфлікту.
Максимальну підтримку Києву висловив головний польський дипломат. Одразу кілька країн говорили про катастрофу рейсу MH17 та докази прямої причетності Росії, яких дедалі більше. І головний підсумок – пропозиція Польщі призначити спеціального представника ООН з питань України, такого як Курт Волкер у Державному департаменті Сполучених Штатів. Це має бути людина авторитетна, людина з досвідом, яка зможе самотужки координувати всю діяльність Об'єднаних Націй щодо України і майбутню миротворчу операцію на Донбасі. Вийшовши до преси, обидва міністри повідомили подробиці. Польський каже, що кандидатуру такого спецпредставника ще не обговорювали. Головне – принципово визначитися, адже очікує спротиву Росії. Це рішення повинна ухвалити Рада безпеки, а деякі її члени мають право вето, тож ми знаємо, що певні країни можуть бути проти. Але оскільки я чув від російського представника, що його країна готова виконувати Мінські домовленості, то може доречно винести цю пропозицію на голосування? Український каже журналістам, що ніхто з європейських політиків серйозної дискусії від Москви вже й не очікував. Вони лише повторюють головні меседжі російського телебачення. Безперечно, нічого конструктивного. І вже точно нічого позитивного. І це вже нормально. Лише таке і чути від Російської Федерації. Водночас Клімкін сподівається, що Москва все-таки піде на поступки. Бо, каже, тиск на неї лише посилюватиметься. Тиск політичний, санкційний, а тепер, після висновків щодо малазійського лайнера, ще й моральний. Зі штаб-квартири ООН Дмитро Онопченко, Юрій Романюк. Американське бюро телеканалу «Інтер». 38 постраждалих в аварії автобуса в Будапешті повернулися в Україну. Водія ж взяли під варту. Нагадаю, ДТП з українцями в угорській столиці сталося напередодні. Двоповерховий автобус врізався в металеву конструкцію, що обмежує висоту транспорту. Внаслідок аварії травмовані 48 людей. Докладніше в наступному матеріалі. Автобус їхав із Шепетівки Хмельницької області у міжнародний аеропорт Ференца Ліста. У салоні було 48 пасажирів, усі українські туристи. На трасі водій, ймовірно, не помітив знак обмеження висоти транспорту і на повній швидкості продовжив рух. В результаті верхній поверх автобуса повністю знесло, там було 20 пасажирів. В автобусі були 48 людей. Більшість травмовані в результаті аварії. З понівеченого автобуса 4 пасажирів довелось діставати рятувальникам. Їх передали медикам. Через аварію поліція повністю прикрила дорогу в аеропорт. На місце події відразу ж прибули рятувальники та пожежні машини. Відомо, що травми дістали 28 пасажирів. Як розповів представник угорської служби швидкої допомоги, у деяких людей травми голови, у інших – забої та синці. 8 у тяжкому стані. Доправляти постраждалих у лікарню допомагав український консул, який приїхав на місце аварії. Консул України вів переговори з слідчими та правоохоронними органами щодо того, щоб з'ясувати причини аварії. А решта громадян України, які не потребують медичної допомоги, вони вже повертаються в Україну іншим автобусом, який був наданий перевізником. За інформацією угорської поліції, автобус був з українськими номерами, за кермом перебував 52-річний українець. Водія підозрюють у скоєнні масової аварії. Його допитала поліція як підозрюваного, після чого взяли під варту. Розпочатий процес підготовки до арешту підозрюваного. Ми лише затримали його максимум на 72 години, після чого суд і прокуратура розглянуть подробиці справи. Поки що в поліції підозрюють, що водій скоїв ДТП з необережності. Підстав говорити про те, що він був на підпитку, немає. Даніл Снісар, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер». Україна та Угорщина повернуться до переговорів стосовно мовного конфлікту. Про це український міністр закордонних справ домовився зі своїм угорським колегою під час зустрічі у штаб-квартирі ООН. Павло Клімкін та Петер Сіярто дійшли згоди, що вже 5 червня освітяни з Києва та Будапешта проведуть консультації за участі представників української угорської громади. Шукатимуть спільного рішення, як виконати мовні статті закону про освіту і водночас зняти суперечності, що останнім часом серйозно ускладнили відносини між двома країнами. Опісля зустрінуться міністри закордонних справ, освіти і представники угорської громади, щоб остаточно дійти згоди. Рішення полягає в тому, щоб прибрати цю дискримінацію, щоб дійсно вони володіли українською мовою, щоб викладання мови було покращено, щоб вони розуміли, в якій країні вони живуть. Але таким чином, щоб і одночасно допомогти їм повністю зберегти їх самобутність. У Києві з вікна 12-го поверху впав 4-річний хлопчик. Трагедія сталася напередодні. Поки мати була в сусідній кімнаті, дитина залізла на підвіконня та випала разом із москітною сіткою. Це вже не перший такий випадок за останні кілька днів, тож поліція просить батьків уважніше стежити за своїми дітьми та пам'ятати, що москітна сітка не може витримати дитячу вагу. Загибель хлопчика правоохоронці кваліфікували як нещасний випадок.
У зв'язку з тим, що останнім часом почастішали випадки, коли маленькі діти випадають з вікон, головне управління Національної поліції у місті Києві звертається до всіх батьків. Будьте уважні, не залишайте відчиненими вікна, навіть на провітрення. На Херсонщині рятувальники вже четверту добу борються з масштабною пожежею. Горять 130 гектарів Радинського лісу. До гасіння залучили майже 300 вогнеборців. Працюють сотні спецмашин, три літаки та гвинтокрил. Роботу ускладнюють сильний вітер і спека. Загрози населеним пунктам немає, повідомили в ДСНС. Всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики відбулася напередодні в столиці. 700 учасників віком від 5 до 14 років боролися за право представляти Україну на міжнародній олімпіаді, що відбудеться наприкінці червня в Дубаї. Про методику, яка навчить малечу рахувати швидше за калькулятор, розкаже Магда Кривов'яз. Лукоморья, дуб зелений, золотая цепь над дубитом, и днем, и ночью кот ученый, что ходит по цепи кругом, идет направо, песнь заводен, это налево сказку говорит, 10. Читати вірші, водночас подумки рахувати для цих дітей – це не проблема, адже вони опанували ментальну арифметику, тож паралельно з обчисленням можуть робити все, що завгодно. Набивати м'яч, розповідати вірші, стрибати, танцювати, стрибати на скакалці, їздити на скейтборді. Я вже займаюся 2 роки і я намного продвинувся в математиці, в успіхі в школі. Ментальна арифметика – це методика усної лічби. Для початку діти вчаться рахувати на спеціальних рахівницях абакус, а потім тренуються обходитися і без них. Эти счеты они переносят на воображение, и мы их называем волшебными, воображаемыми счетами. Они передвигают косточки и откладывают ответ. Они представляют, как будто бы они передвигают эти косточки. Батьки же рассказывают, результаты от таких занятий вражают. Детвора быстрее схватывает информацию, они быстрее все учат, запоминают. Нам было 5 лет, мы пришли и... Как бы буквально через 2 недели уже пошли результаты, оно более стало концентрировать свое внимание. Это развивает вообще в общем картину, потому что она перестала стесняться, она у нас стала более такая открытая, и она уверенная в себе. Ця методика поширена у 60 країнах світу, а в Японії, Китаї входить до шкільної програми. Організатори олімпіади розповідають, їхня мета – запровадити ментальну арифметику і в українських школах. Зараз ми проводимо науковий експеримент, всеукраїнський науковий експеримент, де ми доведемо, що ментальна арифметика дійсно корисно впливає на розвиток 2 півкуль мозку. Після наукового експерименту ми рухаємося до того, щоб це було в кожній школі, в кожній родині. У всеукраїнській олімпіаді взяли участь понад 700 дітей з усієї України. Переможець уже за місяць вирушить на міжнародну олімпіаду у Дубаї, аби вперше представляти там нашу країну. Магда Кривов'яз, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Барбос року. У Кропивницькому обрали наймилішого друга родини серед безпородних собак. За це звання змагалися 30 псів. У кожного зворушлива історія порятунку, а головне – зі щасливим фіналом. Господарі мали якнайкраще презентувати свого вихованця, а самі учасники – завоювати симпатії глядачів. Маленькі, великі, волохаті і не дуже. За кубок Барбоса у Кропивницькому змагалися 30 собак. Цього красеня звати Мішаня. Його ледь живим цуценям Тетяна знайшла на вулиці 3 роки тому. На жаль, лапу уберегти не вдалося. Однак і на 3 своїх може дати фору іншим собакам. Він дуже ласковий, це всі міладі, то в неї ще кошки і ще одна собака. Він дуже всіх любить, десь на Мішані, дуже любить всіх. І він залишився характером, як щенок. Тобто він такий не агресивний абсолютно, заліжить до смерті. За головне звання Барбоса учасники змагалися у 4 конкурсах. Це дефіле, біг по колу, стрибки та візит на картка, де власники щасливих песиків розповідали про дивовижні історії порятунку. У результаті головний кубок отримав ось цей малюк – Ріккі. Його історію глядачі слухали зі сльозами на очах. Ми знайшли Ріккі цій річці 2 роки тому, коли він був весь поламаний, зламаною лапою. Йому робили 2 операції, щоб він зміг ходити, тому що він не міг ходити. Йому списи вставляли, в нього було розбите око і побитий бейсбук за шиби. Він нас вдохновляє кожен день своєю життєрадістю, він насолоджується кожним моментом. Безпородність – це не вада. І вухатий знайда завжди віддячить за порятунок відданістю та теплом. Нагадати
про це й мають такі конкурси, переконують організатори. Вони теж люблять, вони в них теж є почуття. Вони такі ж неординарні, особливі. Тобто, що вони ніяк не поступаються породним тваринам. Нічим. Не вірністю, не любов'ю своєю, не слухняністю, нічим зовсім. Наразі у Кропивницькому собачому реабілітаційному центрі на люблячих господарів та домівку чекають майже сотня знать з непростими долями. Катерина Сирокова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Дізнатися, де зробили те чи інше фото, стало значно простіше. У Чехії розробили програму, яка визначає координати місцин на світлинах. Нею вже зацікавилися історики та навіть слідчі, але найцінніша вона все-таки для фотографів. Чому? Дивіться далі. Зрозуміти з першого погляду, де зробили це фото, нереально. Таких гірських краєвидів на нашій планеті чимало. Але у технологічному університеті Брно можуть назвати точні координати місцини на фото. Усе завдяки новій програмі, яка аналізує знімки. Ми використовуємо візуальне георозміщення, яке допомагає побачити це все на комп'ютері. Аналізуючи фотографії та ці візуальні дані, ми можемо визначити позицію камери, розміщення фотографа та навіть напрямок, у якому була встановлена його камера. Щоб визначити точну локацію невідомого ландшафту, програма використовує підказки на самому фото. Це, до прикладу, кут та фокус зйомки. Потім цю інформацію порівнюють із схожими тривимірними зображеннями краєвидів, які вже є у базі. Та розробники кажуть, головне завдання їхньої програми все-таки вдосконалити редагування знімків. Адже з кожної світлини вони роблять 3D-модель, а відредагувати її можна значно професійніше, ніж звичайну світлину. Ми маємо фотографію у вигляді 3D і завдяки цьому можемо передбачити усі відстані ландшафту від камери, а потім використовуємо цю інформацію під час редагування фото. Цього не може зробити жоден інший відомий фоторедактор. Програмою зацікавилися не лише фотографи. В університеті Брно кажуть, їхню систему використовуватимуть історики, щоб дізнаватися, де зробили старовинне фото. До розробників зверталися навіть слідчі. Програма буде незамінною під час судово-медичних розслідувань. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер. Велоперегони просто на вулицях міста влаштували у Чехії. Маршрут для спортсменів проклали вузькими провулками та крутими сходами Старої Праги. У змаганнях брали участь десятки спортсменів з усієї країни. Серед них двоє олімпійських чемпіонів із крос-кантрі. Кажуть, було складно, але весело. Перегони стали доброю традицією міста. Їх влаштовують уже чверть століття. У головний символ французької столиці, Ейфелеву вежу, влучила блискавка. Момент удару на відео зафіксував фотограф Бертран Колік. А офіційний твіттер туристичної принади розмістив його у себе на сторінці. Розряд не завдав видимих пошкоджень візитівці Парижа. Після удару вежа світилася як раніше. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже у півдні від Олексія Фадєєва. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку. We'll be right back.